На базі Житомирського військового інституту урочисто відкрили всеукраїнську спартакіаду до призовної молоді. Вона є досить регулярною, але в минулому році вона не проводилась. Але коли я прийшов на посаду міністра, я поставив себе одне завдання – це відродження національно-патріотичного виховання молоді і в тому числі і проведення такої спартакіади. Я думаю, що такий крок – це не просто бла-бла-бла про національно-патріотичне виховання, а от конкретний вклад в підготовку і молоді до призовної, і відродження патріотизму, національного самоідентифікації нашої нації. Із різних областей України до Житомира з'їхались 15 команд учасників, які попередньо виборювали перемоги у своїх областях. О, підготовка це була дуже серйозна, як би 3 кілометри, також потягування, ну і так далі. Тобто всі види. От єдине проблема, яка у нас була, це було плавання. У нас деякі ребята навіть не знають, що таке, ну, басейн, ну, в принципі, ми їх свозили в Заря, у нас є в місті Ніколаєві. Тобто, ну, підготовка пройшла дуже добре. Спартакіада в Житомирі триватиме із 24 по 27 вересня. Спортсмени будуть змагатись в таких видах, як біг на 100 метрів і 3 кілометра, плавання, стрільба, підтягування на перекладині, подолання смуги перешкод і метання гранати. Команда формується в набір, перший курс, відбираємо кращих, ну і з ними займаємося, тренуємо. З яким? З бойовим. Перемагати, тільки перемога. Головна мета спартакіади – це підвищення престижу військової служби та вдосконалення фізичної підготовки до призовної молоді до служби в Збройних силах України. Ні, я вважаю, що патріотизму забагато взагалі не буває. Ми вже, на жаль, останні рік-півтора вже маємо результати, до яких призвело відсутність патріотичного виховання. А сьогодні, коли ми говоримо про освіту і про фізичну культуру і спорт, то патріотизм і саме патріотичне виховання тут має бути на першому місці. Наступного року змагання будуть проходити в іншому місті України. При всій повазі до житомирян дуже непогано, але треба розповсюджувати цю ідею і популяризувати в різних областях України і на теренах різних. Поки що ми будемо опиратися саме на військово-учбові заклади, які мають певну базу для проведення таких змагань. Можливо, це буде Львів і Яворівський полігон, там можна використати. Можливо, це ми поїдемо під Ніколаїв, там є широкий ланд, там можна. Ну, це вже подумаємо, де це. Сядемо, подумаємо як слід. Марина Вишинська, Юлія Парух, телеканал СК1.